Більше 20 років не було ремонту у 229-му будинку на вулиці Соборній, говорять його мешканці. Володимир Позняковський мешкає тут з 2001 року. За цей період я не пам'ятаю, що тут хто щось робив. Можна подивитися на фасад цього дому. Трещина – це не тільки вона йде по наружі, те саме робиться і всередині. Я їх отримав і я повністю зробив всю штукатурку оби, тому що вона там сипалась в хаті. Мешканці розповідають, неодноразово звертались до житлово-комунального підприємства «Західне», на балансі якого знаходиться цей двохповерховий будинок. Однак не дочекались допомоги. Говорять, приблизно 2 роки тому лише вдалося добитись ремонту сходів, однак нині ці сходи вже розсипаються. Найбільша проблема – тріщини в будинку та штукатурка, яка постійно осипається. В прошлому году стали настаювати. Ви що ж робіть? Падаєш на голову. Ми вас поставили на капітальний ремонт. Та ви хоч тікущий зробіть, косметичний. Від вас капітального ждати не дождешся. То вони так, отписались, отговорились, а ми ждемо капітального ремонту. Та ні, та штукатурка падає на голову. До того ж, стверджують люди, за квартплату вони справно сплачують щомісяця. Я, наприклад, абсолютно не здивований такій бурній реакції цих людей. Тому що от ми маємо наслідок того, коли люди приходять, наприклад, звертаються, їх відфутболюють. Градус напруження росте, росте, росте. І сьогодні люди кажуть, будь ласка, допоможіть нам, бо ми готові позиватися в суд. Ось, для чого це робиться, така планомірна робота відфутболювання людей, я зрозуміти не можу. Але якщо ми кажемо про законодавчу базу, тут ми маємо дуже чітко те, що прописано. Якщо є такий стан штукатурки зовнішньої, яка відвалюється, це обов'язково треба обгородити, щоб, не дай Боже, нікого не травмувати, і виконати негайно. Тобто знову звертаємося до ЖЕКу, читайте, будь ласка, правила утримання житлових будинків. Звичайно, ми людям допоможемо, але знову звертаємося і закликаємо ЖЕК піти на зустріч людям і зробити все своїми силами і майже з власної ініціативи.